Здравствуйте, 19 июня, на полі озимого ячменя, ДВС, зимний ячмінь Хайлайт. Ну, не той ячмінь, якби, що ми сіяли по крупності. Ячмінь взагалі хороший, колос здоровий, але я думаю, що потенціал ми його не розкрили із-за того, що в нас не вистачило осадків. Осадків за май випало. Такі ось трещини, якщо бачите, такі трещини у нас тут. В моєму місці було 11 мм, апрель 90 мм, за июнь місяць, ну, може, за 5 мм було там, і то за 3 дождя. Залишилось коліє, що ми бризкали, ну, ячмінь сильно пострадав від морозу. Може, ми його і пізно, була осінь, звісно, поганенька. Час ми його обробляли. Обробляли ми Грандстаром. Там приліпатель, Грандстар. А часть обробляли ми мастаком. Укравітовський препарат. Клопірапід, дійсне вещество. Давали ми 0,4 літра на гектар. Він зі своєю задачею справився, на 100% люцерня вся висохла, ячмінь стоїть в пояс. Думаю, що через неділю ми його почнемо косити, може, навіть і раніше. Ну, колос, якби, не очень. Ну, що йому не вистачило, тут ще ми підкармлювали його. По 100 кг аміачної селітри основної, ну, весь кусок. А часть була підкормлена 100 кг селітри, 70 кг сульфат амонія. Ну, отакий бачимо колос. Перший раз ніколи такого не бачили. Що це за колос в них такий? Що тут німці нам нашаманили? Збоку подгон який-то. От. Ну а так, в общем, ячмінь перезимував, шелестить. Будемо надіятися на урожай. Що получимо, потім відпишусь. Якщо що,